І продовжимо цю тему обговорювати з нашим гостем. Сьогодні це Євген Добряк, експерт-міжнародник. Вітаю вас. Слава Україні. Вітаю. Героям слава. Почнемо з цієї довгоочікуваної новини, яку ми все ж таки не отримали. Так, це дозвіл бити по російській території далекобійними ракетами. І, власне, звідки з'явилася ця новина? Це кореспондентка Axios повідомила, і вона посилалася на Майкла Маккола. А чому ж не озвучили? Ну, я думаю, що дійсно рішення це прийнято. Його поки що в публічній площині не озвучували, тому що, наскільки я розумію, наше вище військово-політичне політичне керівництво і Блінкену, і Лемі показало всі моменти стосовно того, куди хоче Україна бити, по яких об'єктах і так далі. Ну, тобто стратегічні питання, які, про які нам ніхто не озвучував, і слава Богу, що не озвучував. Після того вони доповідуть своєму вищому керівництву, а далі буде зустріч Байдена і Кіра Стармера, прем'єр-міністра Великобританії. Я думаю, ми отримаємо це без питань. Тому що на сьогоднішній день ситуація настільки загострюється глобально в світі, що дійсно це питання не просто так виникло стосовно надання дозволу і, я думаю, збільшення допомоги військово-технічної, тому що ми бачимо, дуже серйозно пішла активізація осі зла. І не просто там якихось окремих країн, а групи на чолі з Китаєм, Іраном, Північною Кореєю і Російською Федерацією. Кемпбелл, заступник державного секретаря Сполучених Штатів, заявив про те, що Китай відверто і дуже серйозно допомагає Російській Федерації в технологічному плані і підтримує реально військово-промисловий комплекс не просто на плаву, а робить так для того, щоб російський військово-промисловий комплекс достатньо потужно виробляв озброєння і військову техніку. І мало... це ж йдеться не тільки про подвійного використання. Це йдеться не тільки про товари подвійного використання, як було озвучувалось, танки, нітроцелюлоза, мікрочіпи і так далі, які можна використовувати і в цивільному, і в військово-промисловому аспекті, а і конкретні військово-технологічні питання, які прискорюють виробництво озброєння військової техніки Російської Федерації. Далі, ну і звичайно, взамін Росія Китаю, те, що вона не хотіла давно робити, але все-таки надає достатньо секретні технології підводного флоту, космосу і системи ПРО, яка є тільки у Сполучених Штатів і у Російській Федерації ще за часів Радянського Союзу. Це система раннього спостереження старту міжконтинентальних балістичних ракет, що суттєво підвищує спроможність ядерного щита Китайської Народної Республіки. От чому вся, а чому не хотіли? Ну, не хотіли, тому що це ноу-хау таке, яке було у двох країн. Але сьогодні Росія в такій ситуації, коли вона вимушена надавати. Мало того, Китай надав дуже велику кількість, запустив своїх спеціалістів і інженерів в Російську Федерацію, в науково-промислові виробництва, лабораторії, технологічні всі аспекти, де вони фактично висмоктують всі технологічні аспекти, які ще були за часів Радянського Союзу. От чому я питаю, що втрачає Росія, чого вона боялася? Тобто, чим загрожує Китай? Вони ж союзники нібито. Ну, вони вже, ну, вони-то союзники. У Китаю нема союзників, у них тимчасові завжди союзники. Да, вони ухопили Росію за горло, її тримають за горло, висмоктують енергоносії дешеві, висмоктують все, що можливо. Тобто країна сировина. Країна сировина, країна васал, і тим самим вони її душать, плюс територіальні моменти, які вже ми сьогодні знаємо, є дуже велика кількість орендованих Китаєм земель, більше 500 тисяч гектарів, з назвами відповідними китайськими, це етнічні китайські території. До речі, президент Тайваню дуже влучно звернувся до китайців і сказав, ви вирішите територіальні претензії з Російською Федерацією на ті території, які дійсно ісконно китайські, а потім уже будемо розбиратися з Тайванем. Тобто тут цілком логічна заява. Ну і далі ми бачимо використання Китаєм Тихоокеанського і Північного флоту Російської Федерації, де вони проводять спільні навчання «Океан-2024». Головна мета цих навчань – це в першу чергу спільне конвоювання логістичних шляхів, по яких Китай відправляє свої ресурси, свої товари, продовольчі і інші, по всіх логістичних шляхах, які є. Ну і плюс, звичайно, Китай дуже цікавить вихід в Арктику,
Ну і, звичайно, в цьому плані Російська Федерація для них – це стартовий механізм, стартова площина, територія, по якій Китай напряму може виходити в Арктику для опанування Арктикою. А там величезне, це знову-таки північний логістичний шлях раз і дуже велика кількість запасів енергоносіїв, які є на шельфі, на арктичному шельфі. Тобто тут Китай повністю робить всі справи для того, щоб отримати від Росії все, що завгодно, і ескалує тим самим ситуацію для Заходу. Далі друга сторона ескалації осі зла – це передача Іраном балістичних ракет «Фатах-360» Російській Федерації. Фактично, це ракети малої дальності 120 кілометрів, але вони суттєво можуть загострювати ситуацію на східно-південних кордонах України, де фактично на такій безпечній для них відстані вони можуть наносити удари по наших військових позиціях, по цивільних об'єктах і так далі. Тобто 220 ракет, поки що така інформація існує, 220 ракет передали. Плюс ці ракети випробуються на полі бою в Україні, так же, як і корейські КН-23, ви пам'ятаєте, коли Корея передала. До речі, ще нова ж поставка вже від КНДР. Так, да, ну то окремо. А я маю на увазі по іранських ракетах. А далі ці ракети можуть використовуватись тою ж Хезболою проти Ізраїлю і так далі. Тобто тут... фактично Україна полігон. Полігон для випробування. Да, ну давайте говорити відверто. Для цієї осі зла це полігон випробування озброєння, військової техніки, ракет і так далі. Плюс там і систем радіоелектронної боротьби і всього іншого. Ну і замечательний рокетмен Кім Чен Ын, який фактично почав загострювати ситуацію, сказав, що він буде збільшувати в геометричній прогресії свій ядерний потенціал, тим самим проводити випробування ракет міжконтинентальних. Він уже показав нові які зразки, по яких, до речі, співпрацює з Російською Федерацією в обмін на боєприпаси, на ракети і на інше, те, що Корея постачає в Російську Федерацію, загострюючи ситуацію в Японському морі, загострюючи ситуацію навколо Японії і Південної Кореї, ну і, звичайно, навколо Сполучених Штатів, тому що вони оголосили, що ракети, які у них є на сьогоднішній день, які вони вдосконалюють, вони можуть долітати до Сполучених Штатів. Тобто, оце іде загострення в всій осі зла, яку ми сьогодні бачимо. І, звичайно, я думаю, що Захід, розуміючи це, бачачи це в реальному часі, він повинен приймати дуже серйозні стратегічні суттєві рішення, в тому числі, в першу чергу, по війні Росії проти України. Тому що як станеться тут на полі бою, яка буде стратегічна обстановка тут, так і далі буде розгортатися події на Близькому Сході, в Південно-Східній Азії і в Північно-Східній Азії. І тут же от буквально недавно була заява екс-міністра закордонних справ Тайваню про те, що не виключається така ситуація, що в 2025 році Китай може зробити інтервенцію військову проти Тайваню. Тобто це перший раз я чую таку ситуацію. А будуть вони застосовувати? Ви згадали такі сировину, ви згадали їхні розробки російські, а армію російську? Ні, я думаю... Натреновану на Україні? Ні, я думаю, ну, ви зрозумієте, якщо, не дай Боже, станеться зіткнення військове в Тайванській протоці, в Південно-Китайському морі, це буде війна високих технологій, флоту і авіації. Те, що Російська Федерація не може в реальному режимі надати Китаю як союзницьке, партнерське, ну, проти американських, да, високотехнологічних літаків, авіаносних груп і так далі. Спільний проліт бомбардувальників був. Ну, це дальня авіація, яка, це мається на увазі, відпрацьовуються системи стримування і так далі. Це не є використання російських військ. Якщо буде Китай робити інтервенцію, він буде самостійно це робити. У нього є сили і засоби для цього. Але, ну, ми ж знаємо ті питання, які були розроблені корпорацією РЕНД, яка фактично розписала 24 сценарії можливої атаки Китаю на Тайвань і протистояння Сполученими Штатами. Да, звичайно, втрати будуть з обох сторін високі. І Сполучених Штатів, там принаймні вони втрачають два авіаносця і, ну, достатньо велику кількість авіації. Але Китай отримує, ну, дуже серйозну поразку і фактично не може виконати своєї остаточної оперативно-стратегічної задачі опануванням островом Тайвань. Але ж це величезні втрати, і ми розуміємо прекрасно, що будуть задіяні всі механізми для того, щоб це не було. Але
градус напруження підвищується, і ми це бачимо в реальному часі. Все буде залежати від того, що буде в Україні, в центрі Європи. Якщо Захід нам, так як він і обіцяв, буде допомагати по всіх параметрах, економічно, військово-технічно, вже врешті-решт скасувати ці всі, не знаю, існуючі чи не існуючі заборони на удари вглиб по військових об'єктах, аеродромах, об'єктах військово-промислового комплексу, нафтогазових об'єктах і так далі, те, що фактично утримує на плаву і російських військових, і російський військово-промисловий комплекс і економіку Росії, то фактично ми в цій ситуації можемо нанести достатньо серйозну поразку для Російської Федерації, тим самим стабілізувати ситуацію на тому ж Близькому Сході, тому що якщо Іран пішов в конфронтацію з Заходом, ви ж бачили, були заяви, які нібито заспокійливі заяви від Пезешкіана, президента Ірану, від Аятоли, даже, що от треба з Заходом розвивати стосунки, можливо, поновити ядерну угоду про ядерну програму і так далі. І тут же передають, загострюють ситуацію, передають ракети. Тобто, це тактика Путіна. Тактика Путіна, але ж вона небезпечна в тому числі для регіону Близького Сходу, тому що для Ізраїля це сигнал про те, що може бути все-таки та відповідь, яку ми дуже довго чекали. Ми ж поки що відповідь була тільки від Хезболи, від Ірана безпосередньо за Ісмаїла Ханії не було атаки, да? Тому що дві авіаносні групи, які чергують в Аравійському морі, в Середземному морі, і приведена повністю в бойову готовність ізраїльська армія і бази на Кіпрі, британські авіаційні, які, в принципі, готові стримувати цей удар, ну, це ж не може бути безкінечно, да? В принципі, в деякий момент Іран може загострити ситуацію. Плюс ситуація по отриманню Іраном ядерної зброї. Всі експерти говорять, що фактично Іран підійшов до отримання ядерної зброї. По збагаченню урана фактично проблем немає. Зараз науковці Ірану розробляють детонатор для підриву безпосередньо ядерної зброї. І третя технологія адаптації боєголовки до носія. Тобто те, що потрібно для повноцінного оголошення про створення ядерної зброї, ну і, звичайно, потрібно буде зробити випробування. І тут от ситуація, як будуть реагувати західні партнери Ізраїль. Чи буде превентивний удар, чи їх розвідки розуміють прекрасно, що вже фактично це на стадії завершення. Ну, тут ще питання таке сакральне. В 2005 році, я завжди це згадую, була прийнята фетва Аятолою Хаміні, яка забороняла і засуджувала можливе отримання Іраном ядерної зброї, як зброї дьявола. Але ж вони можуть, як прийняли цю фетву, так вони і можуть відмінити і тим самим розв'язати руки і корпусу вартових Ісламської революції, і всім радикалам, які є в Ірані, для того, щоб загострити ситуацію на Близькому і Середньому Сході. І це дуже небезпечна ситуація не тільки, до речі, для Ізраїля, а й для багатьох арабських країн. Країн Арабської Перської Затоки, Саудівської Аравії, Об'єднаних Арабських Еміратів. Ми повинні розуміти, що у тих же Об'єднаних Арабських Еміратів з Іраном є певні територіальні спори стосовно деяких островів, в тому числі Абу-Муса, біля Армузької протоки і так далі, за які ситуація певним часом напружуються і загострюються. Тому тут, звичайно, хочу повернути вас до ядра, яким є Україна в цій всій історії. А це головна ситуація. Але скільки в нас є часу, верніше, у них є часу на ухвалення рішення, тому що такими темпами може вже бути неактуальні далекобійні ракети, а вже треба буде в шорт-лист побажань писати тамагавки, а з ними, я думаю, вже там затягнеться. Так. Сі Цзіньпін наступного місяця їде зустрічатися з Путіним. Ну, не просто зустрічатися, на саміті БРІКС. І міністр закордонних справ Китаю сказав, що і зустрінеться із Зеленським. Тобто зустріч можлива. Тобто скільки часу є на те, щоб ще втримати цей баланс і не допустити, як вони бояться, Захід боїться ескалації, вони виправдовують, що ми боїмося ескалації. Ну, ескалація, ми ж давайте будемо відверті, що час, у нас часу немає. Тому що градус напруги ескалації максимальний. А у Заходу? От так Захід повинен розуміти,
що є президентська кампанія в Сполучених Штатах. Я прекрасно розумію, що там політичні передряги, там іде ситуація дуже складна за те, хто буде майбутнім президентом, але ж є система глобальної безпеки, яка може ці президентські вибори нівелювати. Да? Тому що, як на сьогоднішній день, аналітики, експерти пишуть про те, що Китай, загострюючи ситуацію зі своїми, давайте говорити, своїми проксі-групами, проксі-країнами, які повністю входять в війська Росія, Корея, Іран і ще деякі там Сирія, мілкі, вони ж можуть дестабілізувати ситуацію в різних регіонах світу і може реально спалахнути Третя світова війна. Тут не йде мова про ядерне протистояння чи ще про якесь. Тобто гарячий жовтень може бути? Може бути достатньо серйозно. Тому я думаю, що Захід повинен прийняти якомога швидше стратегічні рішення, тому що це, ну, мелоч, ви розумієте, стосовно ударів по Я ж не даремно згадала томагавки. Ну, тобто це вже серйозна розмова, коли йдеться про томагавки. Томагавки нам ніхто не дасть, давайте будемо відверті. Да, при всіх обставинах томагавки не дадуть, це високоточна, високотехнологічна спеціальна зброя, яку Сполучені Штати, там, якщо її розміщали, то в обмеженій кількості і в обмежених країнах. Перервемося на, ви заговорили за Сполучені Штати і за вибори. От ми на це і перервемося. Перемога, із якою не згоден Трамп. Гучні дебати кандидатів у президенти Америки закінчилися перемогою Гарріс. Принаймні, у цьому переконують соціологи, опитування яких показало, що 63% глядачів вважають, ніби демократка провела телевізійний двобій краще. І лише 37% тих, хто дивився дебати, сказали, що переконливішим був республіканець. Але відгуки – річ суб'єктивна, от заяви та обіцянки політиків зобов'язують. Наш спецкор у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко про перші висновки і про український вимір цих дебатів. Щодо України, а про неї говорили багато, все одно немає чіткості та зрозумілості. Що ми натомість побачили? На пряме, а потім на уточнювальне запитання. Чи хоче він, щоб Україна перемогла у війні? Трамп відповів лише, хоче, щоб війна закінчилася. Я прагну врятувати життя. Людей вбивають мільйонами. Я дуже добре знаю Зеленського, і я дуже добре знаю Путіна. У мене хороші відносини з ними обома, і вони мене поважають. Я вирішу це ще до того, як стану президентом, якщо переможу. Я поговорю з одним, я поговорю з іншим, я зберу їх докупи. Уважно переглянувши дебати, Джон Болтон, радник з національної безпеки часів Трампа. А він то має право оцінювати, бо працював в команді 45-го президента і якийсь час навіть входив до його близького оточення. Вважає обіцянки закінчити війну за добу перед виборчою риторикою. Каже, у житті так просто точно не буде. Трамп відверто каже, не хоче навіть думати про план у разі продовження цієї війни. Він, мовляв, її за день закінчить, якщо зможе в одній кімнаті зібрати Зеленського і Путіна. Але ця ідея сама по собі утопічна. Болтон прогнозує, якщо восени кандидат-республіканець переможе, то й справді спробує показово влаштувати переговори трійки за своєю участю. Експромтом, як колись із Кімом. Болтон бачить небезпеку в цьому, якщо так станеться. Ну ось гіпотетично, зберуться в одному приміщенні Зеленський, Путін і Трамп, і через 24 години не з'явиться жодного рішення, бо його неможливо знайти за цю добу. І треба шукати винуватців. Трамп точно не буде винним, бо він вважає, що ніколи не помиляється. Тобто треба буде перекласти провину на одного з інших учасників. І ось тут відносини Трампа і Путіна можуть сильно підставити Україну. Але від Харріс не пролунало прямої відповіді щодо свого плану. Дональд Трамп каже, що ця війна закінчиться протягом 24 годин, бо він просто її здасть. Це не те, ким ми є, як американці. Ми об'єднали 50 країн, щоб підтримати Україну в її праведному захисті. І завдяки нашій підтримці, завдяки ППО, боєприпасам, артилерії, джавелінам, абрамсам, які ми надали, Україна вистояла як незалежна і вільна країна. Різко, відверто, але поки не зрозуміло, чи згодна Харріс посилити політику Байдена проти Росії. І як саме бачить подальший процес. А це все одно доведеться зробити ще до виборів.
Гарріс перед досить складним вибором, чи відсторонитися їй від політики Байдена щодо України, адже 2,5 роки вона була присутня на всіх засіданнях Редбезу. І прийшов час або сказати, я робитиму по-іншому, або повністю це підтримати і боротися за курс, як щодо України вчиняв Байден. Запитання до Камали теж було пряме. Якщо стане головнокомандувачем, у чому саме діятиме щодо України і Росії не так, як Байден до неї? Але розкрити всі карти Харріс поки не наважилась. Хоча за неофіційними розмовами сценарії врегулювання кризи для неї вже прописали. І один з них – сміливіше переходити червоні лінії. Поки ми почули лише натяк – слова, що Штатам варто діяти з позиції сили. Америка має бути лідером, який виявляє силу, розуміючи, що альянси в усьому світі залежать від нашої здатності піклуватися про друзів, а не віддавати перевагу нашим ворогам. Американський народ має право покладатися на президента, який відстоює наші принципи, а не продає їх заради особистих лестощів. І Болтон вважає, що і для України, і для самої Америки, і для кампанії демократів було би правильним ще за чинної адміністрації, тобто зараз, вирішити нарешті питання щодо поставок зброї. І розповідає дуже повчальну історію. Американська розвідка робила доповідь для конгресменів на закритих зустрічах буквально через кілька днів після російського вторгнення, навесні 2022 року. І я знаю від багатьох членів Сенату, хоч вони і не мали це розголошувати, що їм прямо говорили, Київ упаде за кілька днів, країна за кілька тижнів. Ось чому на початку війни Пентагон не хотів постачати додаткову зброю в Україну. Побоялися, що ось-ось її росіяни захоплять. Але всі ці розвіддання виявилися неправильними. Ми помилилися щодо того, як розвиватимуться події на війні. Чому ж це не виправити? Якщо буде другий тур дебатів, домашніми заготовками і з плакатними формулюваннями, що прозвучали зараз, кандидатам вже не відбутися, доведеться бути конкретнішими. А тому для нас з вами і цей, ймовірний, другий телевізійний двобій є дуже цікавими, бо він і був, і ще буде не лише про американський вибір між Харрісом і Трампом. Він і про українське майбутнє, для якого прізвище переможця цих виборів, його український план, чинник, погодьтеся, більш ніж суттєвий. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини». Я нагадую, є сьогоднішньої нашої студії Євген Добряк, експерт-міжнародник. Слухали, читали заяви, щось вразило особисто вас? В дебатах. Ну, мене цікавила Україна в першу чергу. Да? Україна – Близький Схід. Да? Це та... ті дві гарячі точки, які взаємопов'язані між собою, до речі, дуже серйозно. Звичайно, коли задали питання Трампу стосовно, чи бачив він перемогу України, він почав, треба зупиняти війну і так далі. Тобто, і знову цей мультфільм стосовно 24 годин припинення війни і так далі. Плюс його ця заява, яка мене зовсім при всіх позитивах, які він для Близького Сходу зробив, це треба говорити, тому що завдяки Трампу там було багато стабілізаційних питань вирішено, коли він був президентом. Але коли він говорить, що якщо не буде Трампа, не буде Ізраїля. Ну це бред, ви прекрасно розумієте. Це він іде в розріз головній стратегії Сполучених Штатів, яка підтримує головних своїх союзників на Близькому Сході. Це Ізраїль, в першу чергу, і Саудівська Аравія. Да, вони будуть все робити, щоб ці країни існували і не було прямої військової загрози зовні для цих країн. Харріс, подивимося, з одного боку, вона дійсно сказала про підтримку України, сказала всі речі правильні, але подивимось, чи вона буде продовжувати політику повністю Байдена, яка буде така поміркована, да, буде допомога, але розтягнута в часі і так далі. Або вона буде діяти більш рішуче в системі глобальних транснаціональних відносин, захищаючи систему глобалізму, да, розуміючи, що якщо буде програш в центрі Європи, не дай Боже, то буде покладений край глобалізму, транснаціональним відносинам і так далі. Вони це теж прекрасно аналітики західні розуміють. Тому тут є нюанси, які дуже суттєво і серйозно можуть впливати на подальший розвиток подій. І подивимось, я, наприклад,
теж от уявим теоретично, якщо прийде Трамп, я не впевнений, що може бути все так, як він говорить. Він не передбачуваний, він гравець. 100%. І ми не знаємо, як лобі республіканське і те лобі, яке навколо нього підтримує республіканську партію, як воно буде поводити себе по відношенню до нього і його зовнішньої політики. А враховуючи те, що вони весь час вимагають від Байдена то надати атакамс, зараз зняти обмеження, вони достатньо радикально налаштовані. Да, вони серйозно це озвучують. Ну і антикитайська риторика Трампа дуже серйозна, яка була тоді. І антииранська риторика, фактично він був на грані завдання превентивного удару по Ірану, ви пам'ятаєте. І тільки зупинило те, що збили український літак в повітрі над Тегераном. Оце було, зупинило цю ситуацію. Але ж подивимось, тут зараз сказати дуже важко. Але поясніть, щоб зрозуміти, чому фактично Харріс не відкрила свої карти. А Трамп привідкрив, тобто одне й те саме каже про 24 години, як ви сказали. Щоб зрозуміти, вони виступають, борючись за голоси своїх виборців. Оце головне. От. І щоб зрозуміти, а американці як налаштовані? Тобто, якщо, наприклад, обидва скажуть радикально, що ми будемо стояти до кінця і надамо і тамагавки, і все модернізоване, що вони отримують? Чого вони бояться відкривати свої карти повністю? Ну, стосовно Харріс, подивіться, вона дуже обережно себе поводить, можливо, не в питанні України. Да, вона відверто заявляє про підтримку України, відверто на стороні України і так далі. Вона дуже обережно себе поводить по питаннях Близького Сходу. З одного боку, вона засуджує 7 жовтня і говорить про право Ізраїля на оборону адекватну. З іншого боку, вона говорить про 40 тисяч загиблих палестинців в секторі Газу і про те, що повинно бути це питання вирішено дипломатичним шляхом, шляхом створення двох держав. Держави єврейської, держави палестинських арабів, яке було задекларовано Генеральною асамблеєю ООН від 48-го року, резолюція 47-го року, резолюція 181. Тобто вона йде в цьому напрямку. Тобто вона дуже обережна, тому що там велика кількість проєврейського лобі, яка голосує, і про арабського дуже велика кількість арабів, яка проживає на території Сполучених Штатів, має право голосу. Це і палестинці, сирійці, йорданці і так далі. Тобто дуже велика кількість. Вона дуже обережно до цього підходить. У Трампа своя позиція, хоча він, я ж знову таки кажу, він наголошує про те, що якщо він не прийде, він це звернення до єврейської лобі. Що якщо він не прийде, то все, держави Ізраїль не буде. Ну, це, розумієте, тут багато риторики популістичної. Але ж реально, як вони будуть діяти, мені дуже важко сказати. Зараз вони працюють на виборця. Для того, щоб отримати певну перевагу, щоб потім виборщики дали адекватну оцінку і було оголошено, хто переміг на цих виборах. Як завжди, дякую вам за дуже цікаву інформацію. Багато від вас нової інформації отримала. Це був Євген Добряк, експерт-міжнародник.